ID-шка, знову ж таки, як і для всього, всієї іншої документації, нам потрібна унікальна якась ID-шка. В різних трекерах, бактрекерах ця ID-шка може автоматично створюватися. Якщо ми працюємо з нашою якоюсь матрицею, тоді ця ID-шка нам буде потрібно створювати самому. Тайтл – це заголовок нашого бага, де ми маємо прописати саме основне, в принципі, схоже на те, що ми говорили про тест-кейси. Ми маємо прописати саме основне, щоб людина, яка прийшла зовні, могла це прочитати і зрозуміти, в принципі, про що йде мова загалом. Далі в нас тут передумови. Ну, знову ж таки, те саме, що в тест-кейсах, нам потрібно описати, який стан системи необхідний для відтворення нашого багу. Далі в нас іде опис. В описі ми вже даємо повну інформацію щодо того нашого багу, тобто все, що ми хочемо дати в текстовій формі, описуючи сам процес виявлення цього багу. Steps to reproduce, ми повинні вказати чіткі кроки, тому щоб людина могла нажати кнопочку А, кнопочку Б. Ну, expected result – це елемент, який так само, як в тест-кейсах, ми беремо з такого джерела, як вимоги. Ми читаємо вимоги, ми їх аналізуємо на предмет того сенсу, що в них закладено, і ми звідси витягуємо цей наш очікуваний результат. Actual result – це, власне, те, що ми отримали насправді. Я вам скажу так, що, в принципі, більшість людей, які переглядають, баги, вони найбільшу увагу саме сприймають на ці от речі, як title, там, де описано, в принципі, про що йде мова, і як expected result, і actual result. В принципі, щоб зрозуміти, про що мова в цьому баг-репорті, нам цього може бути цілком достатньо. Але це не означає, що всі інші категорії даних, які ми заносимо в наш баг-репорт, вони не важливі. Їх теж треба враховувати і теж треба вносити за можливістю. Так, далі ми йдемо, в нас тут йдуть прикріплення, ну, тобто ми можемо, власне, оці самі наші скрини, оці всі наші якісь відео, які ми записали, нашу взаємодію з системою, інші якісь моменти ми можемо сюди додавати. Версія білда, якщо ми, наприклад, робимо баг-репорти в трейс-матриці, або якщо ми робимо баг-репорти в тій самій Jira, ми можемо теж там мати собі якусь окрему, не можемо мати, ми маємо там собі окрему колонку, де ми вносимо версію нашого білда, на якій ми працювали. Це важливо, тому що якщо ми, наприклад, умовно на білді 7 цей баг виявили, його пофіксили, а ми не вказали саме версію, і вже якийсь тестувальник прийде на білд 8, і він побачить цей баг-репорт, спробує його відтворити, а його вже немає, це виникає певна якась плутанина. Далі референси – це посилання теж на інші баг-репорти. Це можуть бути якісь, те, про що я теж говорив, це може бути якась певний перелік багів, які виникли з одної якоїсь основної проблеми, якогось основного великого багу. Тобто ми бачимо ту саму кому, яка у нас постійно з'являється не там, де потрібно, і ми можемо моніторити ці місця, де вона з'являється, і в кожне з цих місць записувати в баг-репорт. А в референсі посилатися на оцю картку або там цей тікет, так званий, в нашій трекінговій системі, і тоді всі будуть розуміти, звідки, як кажуть, ноги ростуть. Далі в нас іде статус. Статус – це дуже просто, це або to do, або in progress, або done. Тобто те, що необхідно нам з цим багом зробити. І на якій зараз він стадії, на якій стадії цей баг знаходиться, просто так. Severity, priority. В чому різниця? Severity – це і ця колонка в вашій умовній трейс-матриці буде оціночною в плані там low, medium, high. Це, в принципі, градація там іде схожа. Але в чому її сутність цих понять? В
поняття severity відповідає за те, наскільки сильно наш знайдений баг впливає на систему загалом і на її функціональну спроможність, тобто на її функціональну, на те, наскільки вона коректно функціонує, скажімо так. А priority – це той показник, який вказує нам на те, наскільки терміново нам треба це виправити. Тут часто буває плутанина, тому що вони якби схожі за своєю сутністю, ці два поняття, але його чітко можна розділити, що severity – це про систему, а priority – це скоріше про наші потреби, в тому числі потреби бізнесу. І наскільки, власне, швидко нам ці проблеми треба усунути, щоб ці наші потреби продовжували чи почали задовільнятися. Ось так. Приведу приклад. Наприклад, severity може бути, скажімо, якщо в системі є якийсь момент, який не сильно на неї впливає, такий як, до прикладу, в нас в системі не реалізовані всі стандарти захисту даних, скажімо, GDPR, здається, це європейський стандарт захисту даних, з яким працюють всі системи, які знаходяться за своєю якби номінальною адресою в Європі, в європейських доменах. І якщо ми, наприклад, не усунемо проблему цю, тоді в нас будуть дуже великі проблеми, знову ж таки, зі сторони бізнесу, тому що можуть прийти регуляторні органи і сказати, що ваша система не відповідає стандарту безпеки даних. Але момент системи, він по суті на роботу системи ніяк не впливає. Тобто система як працює, функціонує згідно з дизайном, так і функціонує. Так, вона не захищає наші дані, але користувач може абсолютно спокійно нею користуватися. Тому в такому випадку наша severity буде low, але наша priority буде critical.